Смілянські дороги комунальники ремонтують у 4 етапи. Коментар на цю тему взяли наші колеги з телестудії «Тясмин». Перший етап – це виконання поточного ремонту. Сьогодні вже проходять роботи на 10 вулицях. Згодом ще буде декілька вулиць виконуватись поточний ремонт. Другий етап – це виконання капітальних ремонтів. Десь близько 7 мільйонів пішло на виконання капітальних ремонтів. Сьогодні виконані роботи по вулиці Мазура, Холодноярців, Богдана Хмельницького. Зараз тривають роботи по виконанню капітальних робіт на вулиці Соборна і вулиця Шевченкова. Крім цього, ви всі бачите, що наше комунальне підприємство «Комунальник» здійснює утримання робіт, усуває ямковість. Це такі круглі латочки без вирізання асфальта. Усувають ямковість таким чином, але вони усувають асфальтобетонною сумішю. І я думаю, що якісно буде триматися ці латки до наступного року. Надіюсь, що вони достоять. Комунальник по всьому місту хаотично, можна сказати, виконує роботи, тому що у нас дуже багато аварійних участків, відрізків дороги, і треба і на Кармелюка, і на Мазура, і Холодноярці успіти, і Комунарську, і вони день працюють в одному місті, потім день в другому. І так по всьому місту будуть до осені виконувати ці роботи, тому що закуплено асфальтобетонну суміш і є з чим працювати. І четверта частина робіт, яка буде здійснюватися, це середньопоточний ремонт по вулиці Соборна. Це 14 мільйонів, ви знаєте, що нам виділили із державного бюджету коштів. Зараз виготовлені проекти і оголошено тендер в системі «Прозоро» на вибір підрядника, виконавця робіт, хто буде виконувати ці роботи. Згодом, я думаю, що десь через місяць будуть виконуватись роботи і на вулиці Соборна. Крім цього, хочу сказати, що планується, як буде перевиконання доходної частини міського бюджету, планується ще кошти спрямовувати на поточний ремонт. Є в нас що робити, і вулиця Чорновола біля АТБ не можна проїхати, і багато вуличок і Громова люди звертаються, і інші вулиці, які треба закривати.